я маю честь представити вам відомого криворозького правозахисника Анатолія Руденжа, його колегу також відомого правозахисника, журналіста, вони обидва журналісти, Сергія Федька. Також їм нам допомагає інший журналіст, Сергій Новіков, журналіст-розслідувач. Ми розкажемо основне, це ми викладемо факти, документи, відеозаписи, пов'язані з протиправною злочинною діяльністю посадових осіб, на жаль, нашої української поліції. Це пан Лютий, якого з посади начальника Криворізької поліції, на жаль, призначили на посаду начальника Черкаської поліції. З цього приводу обурились активісти, Черкаський автомайдан, і вони приїхали взяти конкретні факти його героїчної в лапках діяльності пана Лютого в Кривому Розі. Ці факти пан Анатолій Руденко надасть і пан Сергій Федько. Також, я сподіваюся, ми виділимо там якусь хвилину-дві, почуємо позицію Черкаського автомайдану з приводу отаких призначень, таких посадових поліцейських осіб, як пан Лютий. Також ми розкажемо про дуже дорогу для українських платників податків злочинну і незаконну діяльність пана Гоптарєва, якого зараз замість Лютого хочуть призначити начальником Криворозької поліції. І ми не тільки покажемо конкретні документи, відео теж по діяльності пана Гоптарєва. Ми приїхала до нас, тобто один з основних учасників цієї прес-конференції, це пан Олександр Клягін. Він є постраждалим від протиправної злочинної діяльності пана Гоптарєва, оскільки, будучи невинним, і на це є висновок незалежних експертів, експертиза ДТП, замість сина СБУшника, який на Мазді задавив людей, прямо впав на них, на зупинці в Кривому Розі, так? Пан невинний, він тоді був водій маршрутки, пан Олександр Клягін, змушений виплачувати гроші постраждалим. Тому що внаслідок діяльності пана Олександра Гоптарєва син СБУшника виявився невинним, всупереч експертизі незалежної, цю експертизу покажуть, і так далі. Такий невеличкий вступ я здійснив, і я передаю слово Анатолію Руденку, журналісту, правозахиснику, громадському активісту. Він за свою діяльність був кілька разів побитий. Він, це його така візитна картка, він сидів у 2006 році кілька років в найстрашнішому СІЗО України, в так званому бублику, невинний був. Отак обходились часи тих режимів з правозахисниками, журналістами, а потім його ще і не знали, що робити, як випускати людину. Треба було Анатолія Петровича Руденка випускати на волю. Його пересадили в страшну психушку гейківську, і над ним знущались, але у пана Анатолія феноменальна пам'ять, і з усіх його, можливо, вад в лапках – це відсутність страху. І він цю криворозьку мафію, цих вілкулів, цих в лапках поліцейських виводить на чисту воду, а ми з вами маємо честь йому допомагати. Будь ласка, пан Анатолій Руденко. Так, добрий день, шановні колеги. Я журналіст теж, я вам покажу, що я журналіст видання Міністерства внутрішніх справ «Наша версія». Її читає сам пан Луценко.
який має відношення до фабрикації кримінального правдомена. Ну, така доля у нас з ним. Значить, я фігурант справи Анатолій Руденко проти України. У нас Україна найбільше має позовів до Європейського суду з прав людини. На сьогоднішній день 25% кожних заяв поступає з України. Це ми випереджуємо таких відомих тиранів по боротьбі з правами людини, як Росія, Турція, Греція, Великобританія. У них по 11%, а у нас 25%. А лідером в порушенні прав людини, на жаль, є моє любиме місто Сергіїв. Найбільше. От я, наприклад, ось так звана Страсбурзька трійця. Оце всі троє ми виграли Європейський суд і нам ще до сьогоднішнього дня не винесли вирок. Поруч зі мною стоїть ректор Криворізького національного університету пан Темченко. Його катували, я був свідом в судах. Його як бревно привозили, накачували. Виграв Європейський суд, йому до сьогоднішнього дня не можуть винести виправдальний вирок. Поруч нього стоїть доктор технічних наук Ігор Луценко. Де ж виграв? Жодного доказу. Це так Вілки створив за допомогою наших криворозьких ментів кримінальні справи проти своїх колег, які очолювали Криворізький національний університет. Значить, справа в тому, що справи проти мене фабрикували саме мінти, а моя така думка, може, кого не влаштовує, що мінти і поліцаї, це все одно вони залишаються одною мастю, одною кастою мусора. Проти мене фабрикували справи. Мене забрали дуже масу майна, саме поліцаї. Ось, наприклад, коли в 2007 році мене заарештували і в забезпечення якоби, а чому мене заарештували? За даними однієї непостійної політичної особи, Балабат, подруги Юлькіної, я начебто за заказом її тітки Юлькіної хотів її вбити, вимагав гроші. Мене наклали арешт на моє майно. Це таке продовження вашої візитівки. Давайте, журналісти, звичайно, окремо після конференції можуть взяти інтерв'ю. Давайте ми зосередимось на темі Говторєва і Лютого. Тим більше у нас є людина, яка постраждала від дій Говторєва. А ви головні журналісти, які розслідуєте це. Дивіться, коли після того, як я вийшов із психушки, мені до сьогодні не пред'явили обвинувачення, я почав боротися за свої реабілітації. І, звичайно, я звертався весь час до керівництва Криворізької поліції. Міліції на той час. Між іншим, я відмічу, що при Януковичі очолював Криворізьку міліцію. Люди, які більш-менш до мене відносилися добре. Після цього, після революції, їх змінив перший Гречин. В мене особливих тренінг з ним не було. Я з ним на сьогоднішній день вітаюся. Але його, ну, може і правильно, зняли з керівництва Криворізької міліції і поставили на його місце харківського заброду Лютого. Я з перших днів, справа в тому, що я ще з перших днів іншого харківського заброду, генерала Репешки, з першого дня його, з першого прийому, я йому подавав дані про страшні злочини в Кривому Русі. Коли Криворізьку поліцію, міліцію, точніше, очолив Лютий, я почав з ним ходити на всі з ним зустрічі, мені здавалося, що спочатку у нас між нами був якийсь контакт. Тому що він не пов'язаний з нашими місцевими бандитами. Я вам поясню, в Кривому Розі є така спеціальність – бандит. В інших містах її немає. Не путайте їх звичайними кримінальними. Бандити – це групіровки, які віджимають велике майно у людей. У нас в Києві
Ні, в Києві вас немає. Я ж знаю відмінно, що таке бандити Криворуцькі. Значить, вони відомі на всю Україну. Деякі з них, наприклад, Мальчиков, внесені в ОРД як зрадники України, мають багато майна. Кива заарештовував Вальдемар. Вальдемар до мене особисто вимагав. Значить, лютий очолив. В нього заступником став Говтарєв. Ось у мене є фотографія Говтарєва. І це досить страшна людина. Чому вона страшна людина? Ось у мене в руках докази, що він бере будь-якого хлопця, який потрапив на дрібному злочині, садить в машину, дає йому випити грам 100 водки, підвозить до нотаріуса, виносить від нотаріуса готову довіреність, і він йому переписує, доручає продати своє майно. Ви дивіться, в мене списки, тільки витяг із реєстру. 10 квартир Гоптерів особисто віджав у людей. 47 елітних автомобілів віджав. І саме такий яркий випадок, що був в Кривому Розі хлопець Павло Вовк, він зараз воює, захищає нас. Гоптерів у нього таким чином віджав елітну квартиру у сироти на проспекті Гагарина, це червона лінія в Кривому Розі. І хлопець в буквальному сенсі слова півтора роки жив на 95-му кварталі в корупції з-під холодильника, аж поки люди його не підібрали. Зараз він воює. Коли я почав діяльність про представлення інтересів цих людей в судах, до мене масово почали звертатися люди, які постраждали від Гоптарєва. Зокрема, наприклад, до мене підійшов просто захистити Олександр Клягін. Клягін розповість сам, яка страшна історія з ним трапилася. Але продовжую далі. Значить, ми почали пікетувати суд з метою підтримати правосуддя, коли Гоптарєва притягували до адміністративної відповідальності за корупцію. Тоді він, війшовши в зговори з народним депутатом Костянтином Усовим, направив на нас тітушок. Ось його Клягін свідок. Як вони приходили, нам погрожували, кричали під телебачення, створили фільм навіть, що я бандит, що я психічно хворий, обзивали там як хочу. Ну це ми до цього повернемося. В той же день ми з Клягіним, іншими людьми, дуже багато, чоловік 15, пішли до Лютого і подали заяви про внесення в ЄРДР фактів про злочинні дії Гоптарєва. І Лютий почав виляти, хиляти, тікати, відмовляти, доказувати, що не може внести. І через 10 днів після невнесення ми подали заяви до суду про зобов'язання слідчих внести в реєстр відомості, в тому числі кілька проти відомості про вчинення різних злочинів, в тому числі і про вчинення Гоптарєвих злочинів. Не лише по Клягіну, по інших людях були. Про Паші Вовку зобов'язали. Все-таки було внесено, але продажний прокурор Власенко, колись він виступав у Савіка Шустера, показував, як він правий був, коли вкинув хлопців в тюрму на довічне ув'язнення по злочинам, яким не робили. Він був слідчим. Закрили. Оцей прокурор, хабарник, він мені не скаже, що він не хабарник, тому що на день прокуратури я зайшов до нього, коли йому несли хабарі, не могли відкрити двері. Мене не впускають, а їм побігли міліціонери відкривати двері. Ми тоді хлопали всім, тому що такі хабарі. Тобто ви були свідок, як до пана Власенка? Власенка приносили хабарі. Особи несли хабарі. Так, він знає про це. Ну, цей же ж прокурор.
прокурор Власенко, він слідчий зараз прокуратури обласної, він закрив це провадження. Вони почали дзвонити Паші Вовк в зону АТО. Провадження проти... Проти Гоптаря по факту позбавлення хлопця його законного житла. Він зараз живе там. Можете докладніше, я тут модерую, по пану Клягіну. А ми зараз, пан Клягін сам розкаже, ну, справа в тому, що на той день на мене почалися, я подав був заяву як підслідний про забезпечення мені заходів безпеки. Я маю право. Мені судді продажні. Кривобродці, я можу називати їх, наприклад, Чайкіна і судді Верховного суду, наприклад, Франтовська, Пойда. Вони балотуються зараз на суддів Верховного суду. Вони відмовили мені в заходах безпеки. І на цій підставі мене перший раз пробували вбити. 27 листопада 2014 року мене перший раз пробували вбити. Мене від колишній слідчий від залу суду до моєї квартири, і є багато відео, і там мене кілери пробували перший раз вбити. Не вийшло, я вийшов. Потім, коли ми подали заяву в суд, суддя замість 3 днів, 3 місяці не могла розглянути справи про внесення в ЄРДР відомостей про злочин. І коли 8 серпня... Злочини Гоптарєва, Олександра Клягіна. Так, там не тільки, там 10 цих, в тому числі 2 про Гоптарєва. І коли 8 серпня минулого року повинно було бути засідання, яким суддя би все-таки зобов'язав би їх нести і зобов'язав. 7 числа я пішов на прийом до лютого і сказав, не дай Бог, не буде вас завтра на засіданні суду, я буду вже проти вас особисто подавати. Лютий особисто передзвонив кілерам, вони мене підслідкували знову, порізали мені, ну, як це місце ви називали? Сідниці, правда, на німецький хрест. Так? В розрахунку, що я завтра суд не явився. А я прийшов. Це суд був по Клягіну? По Гоптарю, про внесення відомостей, там була такі, є така стаття. Значить, штучне фабрикування доказів про обвинувачення людини в особливо тяжкому злочині. Пан Клягін розкаже, в чому фабрикували. Значить, штучне фабрикування. Я на другий день явився, судді кажу, ви думали, що я не явився, я явився. А Гоптарєва немає. А від нього представників немає, немає документів. Нарешті через годину суддя подає документи, от від них заперечення є. Я кажу, як потрапило? Вони занесли, кажу, покажіть відмітку через канцелярію. Вони занесли в зал судді. Суддя боялася їх. Я їй говорив, але вона все-таки внесла у це рік. Потім Гоптарєв подає апеляції. Місяцями ці апеляції розглядаються. Тепер 9 грудня знову мене пробували вбити. Я абсолютно зв'язую мою правозахисну діяльність, моє протистояння оцим оборотням в погонах. Попередня наша прес-конференція, коли вбивця працює старшим слідчим в Національній поліції України. Анатолій Петрович, дивіться, на Ютубі є відео, дійсно розслідування пана журналіста Сергія Новікова про те, як вас намагались вбити. Це все є. Так. Давайте ми зараз надамо слово Олександру Клягіну. Він розкаже суть своєї справи, от, хто конкретно зробив його, ну, невинним, а змусив його сплачувати, хоча як було ДТП, тобто які були порушення. От. І потім ви дасте коментар, пан Сергій Федько дасть коментар, і ви ще розкажете нам про героїчний шлях пана Лютого. Будь ласка, пане Олександре Клягіну. 7 ноября 2007 року я, управляю автобусом ВАЗ, пересекав перекресток на зелений свет, как положено всем. Завершая пересечение, меня, ну, автобус ударила автомобиль Мазда под управлением СНК СБУшника, подполковника. Как звали? После Сергей Кулик. После столкновения... Можно показать? В общем, столкновение было вот из-за автобуса. После столкновения автобус развернуло,
А мобильмаза полетела дальше, ударилась об бордюр, поднялась на высоту 1.5-2 метра и пролетела более 20 метров аж сюда. Гоптером было установлено, что скорость автомобиля Мазда перелетела сюда и упала на людей. Там проходила группа молодых людей в количестве 4 человек. 2 человека, девушка и парень, попали под машину. Их накрыло сверху. Мазды. В результате девушку спасли, парень скончался в больнице. В общем, окрем было установлено, что автомобиль, скорость автомобиля Мазда была 60 км в час. Что она после столкновения через 3 метра наехала на пешехода. Он совершенно не учитывал вот это расстояние, более 20 метров. Но если взять полное, то тут было все 30 или 40 метров было, если она пролетела, эта Мазда. В результате было против меня сфабриковано уголовное дело. Год шло следствие. Он, пользуясь своими полномочиями, делал, что хотел. Менял, в общем, показания наши изменял, все. Он, в общем, делал так, чтобы обезопасить водителя Мазды Кулика. То есть он фальсифицировал? Фабриковал полностью, он фальсифицировал. Когда он у пострадавшей девушки брал показания в больнице, он лично рукой писал показания, ну, делал проделы там, ну, примеры. Когда она говорила, была большая скорость, он писал, была большая скорость, но перед большая делал пропуски. Потом он дописывал туда, не большая. Ну и так все остальное. Когда пострадавшая посмотрела, она говорит, я такого не рассказывал, я совершенно переделана. Пострадавшая девушка, она полностью была за меня. И она, и погибшего, родителя. Родители, они все полностью были за меня. Год шло следствие, я фабриковал. Потом 2 года шли суды. В результате меня признали виновным. По 286 часть 2. Мне грозило от 5 до 8 лет. Но я не знаю, то ли пожалели, то ли что, мне дали условно 3 года. После уголовного дела на меня подали... Когда шло заседание, Гоптереву поручали 4 раза провести воспроизведение, то-то экспертизу. Он 3 раза отписывался, то нет возможности, то нет автомобиля Мазды, чтобы мы могли сделать, то это невозможно. 4-й раз все-таки он согласился провести экспертизу, собрал нас всех. И потом якобы адвокаты наши якобы устроили скандал, что он не смог провести. Якобы ему помешали. Опять же он отписался, что невозможно это сделать. Все, 4 раза назначалось, он не сделал, потому что он знал, что все его махинации откроются. В результате мне дали 3 года условно. И после уголовного дела мать погибшего парня говорит, Саша, извини, но мы ничего не докажем, так что мы будем подавать на тебя иск. И на меня подали гражданский иск. В результате я по этому гражданскому иску выплачиваю, должен был выплачивать по 760 гривен каждому, отцу и матери, это 1500, я должен был выплачивать. Но отец год назад уже умер, так что остается одна мать. Я с 11 года выплачиваю вот это деньги. Вместо того, чтобы я мог своим детям, своим внукам что-то купить, я должен по вине Гоптерева, я должен выплачивать, обеспечивать какую-то другую совершенно семью. Будучи невиновным. Да. Но ты не сказал ничего про экспертизу. Я обращался, после суда обращался и в газету, вот писал статья, вот была «Уступите дорогу мажору Лихачу или низколетящему автомобилю на красный свет». Какая газета? «Криминал Кривбаса». Пострадавшие подали запрос в Донецкий институт на экспертизу. Сделали там проверку все, установили, что я был невиновен, что... Там указали, что я был невиновен, что показания водителя Мазды... Так. Угу.
В общем, что показания водителя Мазды технически несостоятельны. Давайте я процитирую. Сведения водителя Кулик, это сын СБУшника, о том, что с начала изменения направления движения до столкновения автобус ЛАЗ-695МГ расстояние 11,5 метров преодолел за время 2,2 секунды, дескать, является технически несостоятельным. Одно сведение, свидетельство Кулика о несостоянии. Сведения водителя Кулик. Траектория движения автобуса ЛАЗ-695НГ до столкновения, то есть о том, что автобус, двигаясь на расстоянии 8,6 метров, от правого края проезжей части начал поворачивать направо, при этом до столкновения проехал 11,5 метров, место столкновения расположено на расстоянии 3 метра от правого края, при этом автобус сместился в поперечном направлении вправо на 5,6 метра, является технически несостоятельным. Вопрос четвертый. При указанных обстоятельствах происшествие водителя автомобиля Mazda CX-7 Кулик начал тормозить ранее начало изменения направления движения автобуса. То есть показания водителя автомобиля Mazda Кулик о том, что он начал тормозить после того, когда обнаружил, что автобус начал поворачивать направо, является технически несостоятельным. Это выводы эксперт, подпись эксперта, приложение копия протокола осмотра места происшествия, копия схемы протокола осмотра места происшествия, подписи. Мы вам дадим там заснять отдельно, вот, там, или кто захочет, потом как-то скан перешлем. Да. А можно добавить? Тут потерпіла мама хлопця, який загинув, писала, ось я дам там прочитати, на Міністерство внутрішніх справ скаргу і аргументувала. Я прошу зачитати, що вони кажуть. Ну, це скарга на Міністерство внутрішніх справ. До Міністерства внутрішніх справ. Павлович Людмила Михайловна пише скаргу, ну, російською мовою. Так от тут написано. На дане действие нами была написана жалоба в управление СБУ, которая отреагировала надлежащим образом и, в кавычках, оградила эксперта от влияния отца водителя Кулик. То есть СБУшники оградили, ну, это еще той час, оградили эксперта от влияния отца водителя Кулик. По выводам экспертов НИСа, подкреслено, виновен ДТП только водитель автомобиля Mazda CX-7 Кулик. Прокурора данные выводы экспертизы категорически не устраивали, и по ее ходатайству, по подкреслению, непроверенным исходным данным, воспроизведением остановки и обстоятельств событий, при этом, что автобус двигался через перекресток и так далее, и так далее. То Павлович, мама погибла, заявляя, что не винен ця людина. И зараз она заявляла, что не винна людина ця. Значит, ну, да, я думаю, что мы дамо, вважаючи, ми створимо спеціально фільм по цьому, наш відеофільм створимо. Матеріали ви знайдете. Я б дуже хотів, щоб зараз мій колега Сергій Федько, Сергій, ти розповів про той безпреділ, яким свідком ти був, а то ще, може, і потрапляв. І по Гоптереву, і по всьому тому безпреділу, і лютого, і Гоптереву, який існує в Кривому Розі. Значить, у нас, я як правозахисник повідомлю, є Женевська конвенція про тероризм. І там першим пунктом стоїть політичний тероризм. Це коли поліція фабрикує кримінальні справи проти своїх громадян. Коли поліція вбиває, коли поліція саджає невинних до тюрем. Коли мене заарештували по сфабрикованим у 2006-2007 році, Сергій Федько мене захищав і представляв. Яким чином я передавав матеріали до Європейського суду? Це, мабуть, фільм варто. Але зараз Сергій мене представляє в кримінальній справі. Він журналіст. Він зараз розповість, яким чином відноситься до журналістів колег варто в Кривому Розі. Зараз, перш ніж скаже пан Сергій Федько, я зауважу, зосереджу увагу журналістів, що оскільки справа проти пана Олександра Клягіна була сфальсифікована, сфальшована, то можна, очевидно, за цією конвенцією кваліфікувати, що посадові особи поліції, зокрема пан Гоптарєв, вчинив проти пана Олександра Клягіна акт політичного тероризму.
Так, і я ж теж, бо я його представляв. І що це у вас? Відмінно знає, що це пов'язані наші ці. Для того, щоб прикрити це, нагадує просто фашистські держави. Я маю на увазі фашистські держави латиноамериканського зразка. Наприклад, Чилі. Там просто поліція знищувала людей. 28 тисяч людей просто зникли. Їх брали, викидали у вулкан. І вони зникали. Тобто фашизм не той, коли люди, активісти виходять і проти мафіозів, перевертнів, от як Полеміш минулого разу була прес-конференція, виступають проти мафіозів, перевертнів, поліцейських, там, прокурорів, а ну, практично бандитизація поліцейських, от, бандитизація силовиків, от що, саме по відношенню до власних громадян. Будь ласка. Доброго дня. Хотів би сказати, що в Кривому Розі ви не лише не зустрінете незалежних журналістських розслідувань, тому що їх просто вбивають. Журналістів, які щось починають розслідувати, їх вбивають. Є кишенькові журналісти, які відвідують різні прес-конференції різних високопосадовців, і потім на комунальних і на інших відомих каналах чи засобах масової інформації висвітлюються і створюють картинку в стилі Совка, повний одобрямс і жодної альтернативної, незалежної, незаангажованої думки. Але є, скажімо, ті спроби журналістів, які є зняти фактичний стан справ, взяти інтерв'ю, висвітлювати щось, одразу ж припиняється, присікається. Так? Наприклад, коли Анатолія Руденка, як виявилося потім, це були поліцейські, в цивільному захопили в приміщенні Донецького юридичного інституту, вдягли кайданки, почали катувати, вибивати з нього якісь відомості. Після того, лютий виніс. Так, Валерій Лютий виніс таку постанову притягти Руденка в суд. І будучи в Донецькому юридичному інституті, здаючи сесію, прямо на столі з заліковками його скрутили, потім витягли з інституту, посадили в автомобіль без опізнавальних знаків, не міліцейський. Не посадили, а кинули і сіли на мене зверху. Так, саме так. Доставили в суд, в суді ще катували 2 години, очікуючи прокурора. Коли прокурор з'явився і нарешті прийшов суддя і почав слухання судове, і обурившись тим станом, в якому знаходився Руденко, наказав припинити це катування. Ну, пана Руденко друзі провели до лікарів, а ці поліцейські, які захоплювали його, так залишилися ні з чим, розводячи руками, навіщо ж ми його катували, якщо ви тут одразу ж... І порізали кайданками руки. При цьому безкоштовний адвокат Горін, який повинен був захищати пана Руденка, він клопотав про затримання Руденка і жодного клопотання про надання йому допомоги, про жодного клопотання про припинення катування він не зробив в суді. Більше того, коли журналісти прибули в суд і почали відеозйомку, він напав, ну це конкретно був я на свій телефон робив відеозйомку цього процесу, Горін обурився, підбіг, почав виривати цей телефон, зламав його, розбив екран. І якби не охоронці суду, невідомо, чим би це все закінчилось. Охоронці попросили його не робити, ну, припинити цю безглузду поведінку, і він ні з чим пішов, врешті-решт. Я хочу підкреслити, що це йдеться про порушення прав журналістів. Я тим, хто не знає, повідомив, Сергій Федько – це засновник всеукраїнської мережі, громадської мережі «Опора». Він заснував. Я чого радий, і я тільки що говорив з замміністром оборони, його друг, колега, який мене тоді ще захищав, Артур Борисов, загинув, захищаючи нас. Я, до речі, відволікаючись від цього, «Опора» була заснована саме в цьому залі. Верніше, спочатку тоді громадська організація «Пора», яка потім стала «Опорою».
Ще до нападу на журналістів. Коли ми з паном Анатолієм з'явилися до прокурора, яка підтримувала звинувачення в судовому процесі, і обурювалася тим, чому ж Руденко не з'являється до суду, бо вона начебто хоче в нього з'ясувати деякі обставини. Коли Руденко сам прийшов до прокурора, вона, побачивши, що я роблю відеозйомку, налетіла на нього, почала його бити, виштовхувати, викидати з кабінету. Є кадри на відео, ось вона, прокурор Чеботова. Побачивши, що все це я відзняв на відеокамеру, підлетіла до мене, забрала телефон. 176-та, так? Забрала телефон. 186-та, грабіж. Незважаючи на те, що я пред'являв посвідчення журналіста, я пояснював, що цього робити не можна. Єдине, що я просто не хотів протидіяти прокурору, тим більше жінці. А коли це було? Це було в березні місяці 2016 року. В березні чи на початку квітня. Є дата, можна уточнити. Ми неодноразово після цього заявляли про цей злочин, але він замовчується і ніяким чином не розслідується. Так от, прокурор Чеботова вирвала з рук телефон, заховалася, закрилася в кабінеті, знищила всі відеофайли, відеодокази, які тут були, знищила матеріали журналістські. І потім, по-перше, в зіпсованому стані і без відеоматеріалів цей телефон таки повернула. Але лише після того, як я дістав інший телефон і почав все це безглуздя знімати. У нас є відео, коли вона намагається і цей телефон відібрати. Але я вже був навчений гірким досвідом, я просто не віддав. Міцно тримав і не віддав прокурорці свій телефон. І цей відеозапис залишився. Залишився. Я перебив, лютий віддав тоді розпорядження своїм, тоді ще вони віддали були, порушити проти мене адміністративний процес по факту якоби хуліганства. Але суддя закрила повністю цю справу. По цьому факту. Тобто я показую вам протокол. Люди, які мене не бачили, нікого не було, крім нас, вони складають акт про те, що є хуліганка. Це так робиться. Крім того, пан Анатолій і громадська організація «Наша правда», Кривоїське правозахисне об'єднання «Наша правда», захищає також права дитини. На одному з процесів по захисту дитини, у дитини забирали житло, адвокат позивача, який хотів забрати квартиру, а він, вірніше, батька цієї дитини, який покинув сім'ю і потім намагався відібрати житло, обурившись тим, що журналіст виконує відеозйомку, будучи в неадекватному стані, теж погрожував розбити, побити, відібрати. І це все також є знято на відео. І викликав цього? Поліцію. Викликав поліцію. Оперативники, приїхавши, відібравши пояснення і заяви, також... Тимофєєв, колишній мент, який зараз адвокатом став, він перепутав мене із Сергієм. І кричить, що ти вже робиш, я зараз граю, вириває в нього відеокамеру, ми викликали поліцію, скільки людей написало це про те, що перешкоджання, хуліганка, все інше, закрив Гоптарю все, що можна. Була відкрита справа, так? Ні, вони прийняли заяви і кажуть, що ми опитали, не впливає, хоча там тоді було скандал з Валею Кривдою, і якраз прибули слідчі. Але лютий віддав розпорядження Гоптарів як головний слідчий, вони не дали можливості відкрити справи навіть у хуліганки, коли вона зафіксована на відео при багатьох свідках, в залі суду. А Гоптарів і лютий, де можливо, вони в спайці. Дивіться, це раніше було Криворізьке міське управління міліції. Керує нею лютий. У нього є замик. Хто по громадській безпеці, а, як правило, перший зам – це по слідству. У нас була Хатія, у неї Вакуленко перший зам по слідству.
зараз Троян, у лютому зам Гоптрі. Був зам Гоптрі. До речі, позиція хаті Деконеїдзе, ви розказували, вона там була проти призначення, да? Так, ви дивіться, коли в минулому році, до нас, у нас в Кривоморозі є Донецький юридичний інститут, він готує поліцейських. І коли курсантів приводили, поліцейських приводили до присяги, приїхав і Аваков, і Хатія. Ми проводили тоді пікет підтримку нової поліції. Значить, Гоптер наняв наркоторговця Нежигая, який привів тітушок. Вони прийшли до нас, почали нас бити. І сказали Хатії і Авакову, що не йдіть туди, люди кажуть, там стоять люди больні, вони зараз на вас кидатися будуть. І Хатія і Аваков провели зустріч із поліцейськими Кривого Рогу не в приміщенні міської управи, де чекали всі поліцейські, а провели в МРЕВ. Але є, озвучте, ви мені говорили. Але Хатія, коли люди, проти нього виступали криворізькі активісти. Я теж виступав весь час, тому що я хочу, щоб в мене в державі була нормальна поліція. Коли він не пройшов атестацію, я з нього ще й насміхався, так? Ми говорили, що вирішення пішов на Харків. Але його купили. То Євдокімов Аваку перевести на керівника черкаської поліції. Яка була позиція Хатії? Черкащани, коли узнали, що до них їде люди, виступили проти. І Хатія пообіцяла їм прийняти їх в п'ятницю. А в понеділок вона подала відставку. А недавно вона дала інтерв'ю і сказала, що її змушували прийняти лютого на цю посаду, вона відмовила, вона не пустила його, і врешті-решт, після того, як вона подала відставку, його таки призначили. Ну, я думаю, що нам тоді черкащани розкажуть, яким вони чином йдуть для того, щоб бандитів не допустити у себе, щоб хоч, по крайній мірі, в них не було того, щоб нас пройти. У нас ще є пан Сергій Новіков, але я все-таки зараз надам позицію, щоб журналісти вислухали позицію представників Черкаського автомайдану. Будь ласка, пане. Доброго дня, мене звати Котиченко Андрій, я представник Черкаського автомайдану. І з перших днів боротьби з лютим це, в принципі, була не ідея, а ініціатива автомайдану, саме автомайдану Черкаського, за підтримки взагалі всіх автомайданів, які є в Україні. Чому саме ми проти нього? По-перше, це людина, яка пройшла, я перепрошую, але це так, вона пройшла атестацію, в якій висновком якого було пониження. Але це пониження після ще якоїсь, так мовити, переатестації переросло в підвищення і переводом на посаду керівника Черкаського ГУНП. Така особа, як Лютий, Валерій Лютий, в принципі, не має права займати таку посаду, так як, по-перше, це людина. Або не Авакова, ну, Авакова, так, саме Авакова, і це людина Кернеса, і це людина займала дуже довгий час посаду керівника ГАІ, ДАІ Харківської області. Як всі знають, це найкорумпованіша посада міліції на той час. Боротьба з ним була тяжкою, вона продовжується, вона не зупинилась, але, як вже тут наголошувалось, у нас була зустріч з Хатією. Так, це відбувалося тут, в Києві, на Богомольця 10, ми зустрічалися з нею, де був присутній Троян, який підтримував і лобіював саме лютого на посаду Черкаський ГУНП. Під час зустрічі були присутні 6 різних представників і громадськості, і депутатського корпусу Черкаського. На цій зустрічі було нам повідомлено, що так, Міністерство внутрішніх справ прислухається і
піде на зустріч громаді області. Але невдовзі, це близько місяць, пройшов місяць, і лютого тишком-нишком і знову-таки призначили на посаду, вже оголосили, що саме він займатиме цю посаду. Після чого ми знову-таки підняли своїх людей і почали мітингувати проти цього призначення. На що в МВС була чітка позиція, що ми не піддамося на там, емоції деяких оригіналів, як вони це зараз кажуть. Але знову ж таки, ми не зупиняємося, ми будемо боротися і будемо так само разом з криворожанами, які нам телефонували, повідомляли, ми з ними спілкувалися, постійно тримали їх курси, у нас курси. Ми будемо продовжувати цю боротьбу і, як ми гадаємо, ця перемога може бути тільки в тому випадку, коли не буде Авакова. Не буде Авакова, не буде таких представників, як Лютий в Черкасах і в Криворозі. Тобто Аваков підтримує. А це так, да, він його лавує. З приводу позиції Хаті, я повернусь, Хаті була вже підписала наказ на призначення на той час Вадима Лісничука, який очолював в Черкасах. Він, в принципі, будував поліцію, патрульну поліцію Черкаської області. З першої громади. Да. Він і ця людина, це та людина, якій ми вірили, яка повністю співпрацювала з громадськістю, працювала в незаконному руслі, і жодних незаконних дій ця людина не робила. І ми для міністерства поставили цю людину як еталон. І це була наша помилка. Одразу після того, як ми сказали, що ми хочемо, щоб ГУНП Черкаської області очолювала людина така, як Вадим Лісничук, відразу після цього Вадима відправили на Харків очолювати харківську патрульну поліцію. І після чого до нас в гості завітав пан Лютий. Хоча, знову ж таки, Катя підписала наказ на призначення Лісничука, а Аваков не пропускав. Ось залишилось тільки погодження Авакова, і він не підписав цей наказ. Дякую, пане Костюченко. Можна я слово поважаю? Значить, є два виступаючі, треба журналістам. Да. Значить, я хочу коротко сказати. У мене з'явиться папка всяких бритливих відповідей лютого. Значить, я що пропоную? Зробіть з ним зустріч, викличте нас, я особисто приїду. Я йому нагадаю, як йому говорив, якщо ти офіцер, візьми за стресу. Ми йому дамо конкретні вимоги. От зараз Сергій, поки буде розповідати, продемонструє фільм, де і Клягін, і ми всі до нього ходили на прийоми, вимагає. До лютого, значить, хай дасть відповідь. Вже прийшов час, тебе було час, дай відповідь на всі наші запити, ті, що ми тобі пред'являли. Я зараз надам слово пану Сергію Новікову. Доброго дня, шановні колеги, я Новіков Сергій, журналіст. Хотів би доповнити своїх колег, що ми зараз всі бачимо, що реформа поліції не відбулася. Старі кадри, такі як Гоптарів, Лютий та багато інших, саботували цю реформу, щоб залишитись на своїх посадах. По сфері своєї діяльності я не раз стикався з поліцією. Поліція відкрито заявляє, що ми там пишемо в їхніх повноваженнях, що вони там патрулюють, пишуть рапорти, пишемо рапорти відділками, відділеннями поліції, де сидять старі кадри, слідчі. Все це саботується. Зараз ми по всій, не тільки в Кривому Розі, в Києві бачимо, що старі кадри залишаються, повертаються в свою систему. Реформа саботується, навіть іноземні реформатори вже залишили ці реформи. І хотів би ще доповнити по Кривому Розі, що я також там часто буваю по сфері своєї діяльності. Їжджу туди, там висвітлюю різні суди, активісти, там є група активних людей, які борються з цією старою системою, люди хочуть якихось змін.
І саме хочу розповісти про той час, коли Лютий керував Криворізькою, скажімо так, вже поліцією. Ну, особисто мною відкривалися кримінальні провадження при керівництві Лютого. Відкрити кримінальне провадження при Криворізькому не так легко. Заява пишеться, в ЄРДР не вноситься, ні прокуратура, ні в райвідділках, старі кадри сидять, вони собі по старим схемам працюють. Люди, які не обізнані, там пишуть якісь заяви. Ці заяви навіть і не реєструються, і не вносяться в ЄРДР. Хоча згідно 214 статті подається заява і відразу відкривається кримінальне провадження. І до того часу, поки не внесеться в ЄРДР, ніяких не може бути слідчих дій. Так що необізнані люди просто пишуть заяви, чекають максимум, що з їхньою заявою зробиться, це розподілиться на участкового, участковий напише висновок, кине в архів. Так люди і чекають своїх відповідей на свої заяви. Старі кадри, вони бивши міліції, зараз вони всі носять форму поліції, вони заяви, повідомлення про злочин, навіть коли надають відповідь, вони дають просто відписки. Ваше звернення розглянуто і там нема ознак кримінального правопорушення, це максимум. Я відкривав там кримінальні провадження і за вимагательство, і кражі різні, через суди вносив ЄРДР там в різних судах, ще в 15-му році. До цього часу нікому не оголошено підозру. Так ці кримінальні провадження відкриті і нічого не розслідується, справи не передаються до суду. У нас є ще 5 хвилин, треба 6 хвилин надати. Я буду намагатись коротко. Стосовно Лютого і Гоптарєва. Лютий очолював поліцію. Гоптарєв, його заступник, начальник слідства УВД. І кандидат на... Зараз Гоптарєв нам... планує зайняти місце Лютого. Ще хочу розповісти про одне кримінальне провадження, яке я повідомляв прокуратуру, відкривали кримінальне провадження. Це там не особисте, не каже. Це стосовно торгівлі дизельним топливом, незаконної заправки. Мені повідомили люди, що працюють такі заправки, що це дизельне топливо, крадене з військових частин. Я негайно виїхав в Кривий Ріг, вони мені дали адреси, де ці заправки знаходяться. Я дійсно відпрацювали, ми там три заправки, вони працювали, під'їжджають машини, налічний розчет. Я це все відео відзняв, поїхав в прокуратуру номер 3, прокурору Кондратову, це ще на той час Лютий там працював. Написав повідомлення, що працюють, прийміть якісь міри. Прокуратура відкрила кримінальне провадження, повідомили мене про це кримінальне провадження, слідча повідомила. Відкрили кримінальне провадження за статтею 198, але коли закрили кримінальне провадження і перекваліфікували в адміністративну статтю 164, я був у слідчої, був начальника РОВД Романова. Говорю, чому так? Чому не зроблені експертизи? Чому не розслідується? Справа не передана до суду. Чому закрили кримінальне провадження? Слідча мені сказав, що за наполяганням прокуратури сказали закрити кримінальне провадження і відкрити адміністративне. Є в мене також рішення суду. В цьому рішенні суду просто смішні пояснення. Людина, яка
у власності були ці заправки, вони виглядають отак, от ці от заправки. Це просто вагончики по всьому місту, там куби стоїть, там стоять куби і торгують. На той час топливо, десь топливо на заправках були 20, по 21 гривні, вони продавали по 15,50, по 15,80. От є в мене фото з цінниками, там відео все є, я це передавав. І коли я... Радуги військових частин. Да, да. В тому числі і дружина. Закрили, так. Да. І є інформація також, що дружина Гоптарєва також займається тетою торговою без топлива, вони в Кривому Розі називаються соски. В бусах стоять куби, і вони мобільні, і там от це торгує. Є відео, все. Тут у нас є ще є інформація, ну, тобто, да, зрозуміло вже журналістам, тут є інформація, прийшов пан Власенко, так? І він розкаже, як пан мер... Ну, давайте все. Хвилину додамо. Час прес-конференції... Ну, на них 14:56. Давайте ми хвилину, давайте просто хвилину надамо людині, так, розкажемо, вілку і так далі, можна хвилину. Ну, хвилини не мені. А? Все, тоді ми з журналістами окремо попросимо, бо є якісь питання. Просто